Якість життя земляків, соціальні аспекти, пенсійні нюанси, нагальні питання обговорюватимемо в програмі «Актуально». Все, що є актуальним, на хвилях Харківського обласного радіо. Перед мікрофоном Вікторія Березка. Вітаю вас, шановні радіослухачі. У сьогоднішній передачі, присвяченій Різдву Христовому за західним обрядом, будемо говорити про одвічні цінності, які є важливими не лише для людей релігійних, а й світських. У нашій студії пастор Харківської лютеранської церкви Віктор Хаустов. Вітаю вас! Христос рождається! Славімо Його! Вітаю всіх радіослухачів із Різдвом Христовим за західним обрядом. Отче Вікторе, поговоримо про поняття вдячність, відповідальність, воля та віра з точки зору Біблії. Почнемо з вдячності, так? Вдячність, на мою думку, це та обов'язкова риса, без якої людина нічого не може отримати в житті. Ну, принаймні, небагато отримує. Бо коли ми не виявляємо вдячності за те, що для нас роблять, і на рівні сім'ї, і на рівні робочого колективу, із друзями, і навіть на рівні державотворення, то ті, хто роблять хороше, просто втрачають ентузіазм щось робити. Що про це говорить Біблія? Взагалі, в нашому світі вдячність – рідкісна чеснота, і читаючи Писання, ми можемо виділити вдячність за такі напрямки. За будь-які земні благословення. Святий Яків каже, будь-який дар досконалий походить згори від Бога. Тобто за будь-що, за те, що сонце світить, пори року змінюються, врожай на українських нивах і в усьому світі, за все ми дякуємо Господу. Особливо Біблія привертає увагу до вдячності за вічне спасіння, яке пропонується в Ісусі Христі. І можна виділити ще вдячність, про яку Біблія говорить в стосунках наших горизонтальних одне з одним. Писання так показує, що Бог ставить людей в цьому житті. Ми з ними зустрічаємося, хтось з нами рівний, хтось у нас член родини. Бог, ми віримо, дає і дружину, і чоловіка, і дітей. Бог дає життя, і Бог ставить над нами владу також якусь. Це і сімейна влада, батьківська влада, і в суспільстві ширша влада. Біблія підкреслює, що немає ніякої влади, як не від Бога. І навіть в одному псалмі, на який посилається Ісус Христос, сказано, що судді, оці царі, є, по суті, богами. Богами з маленької літери, які виконують функцію Бога в цьому гріховному світі. Через те, що світ весь лежить у гріху, то, звісно, і ми з вами недосконалі, і влада теж недосконала. Але так чи інакше, ми маємо Господу за все дякувати. І якщо ми вже сказали про рідкісність цієї чесноти, то можемо згадати Лука 17 розділ. Господь Ісус зцілює 10 прокажених, і тільки один повертається йому подякувати. Тобто можемо так оптимістично подивитися, що десь може 10% людей вдячні. Але це кращий випадок. В Івана 6 розділ оповідається, як Ісус нагодував 5000 голодних. Після цього іде його проповідь. Люди не задоволені його проповіддю, і після цього вони розходяться. Тобто вони використали Господа як соціальний ресурс, як центр, який роздає гуманітарну допомогу, як того, хто безкоштовно лікує, і потім розійшлися, і залишилось тільки 12 апостолів, і то один із них, Юда Іскаріотський, який його видасть. І я переконаний, це у нас в Україні рідкісна чеснота, ще тому, що все ж таки у нас 70 років було агресивної боротьби із церквою. Коли не знаєш Бога, тоді не може бути щирої вдячності. Я прочитаю місце із Филип'ян, 4 розділ, з 4 вірша по 7. «Радійте в Господі завсіди». І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І сьомий вірш як підсумок. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тобто, коли ми знаємо Господа, Він дарує нам мир, покладання на Нього, і наше серце, сповнене Духом Святим, воно вдячне і Богу особисто, і за тих людей, яких Він посилає. А у нас проблема велика невдячності, яка описана у книзі пророка Ісаї, 57 розділ, вірші 20-21. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно і мул викидають. Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Тобто невдячні люди кінець кінцем самі програють.
тому що вони засмучені, вони весь час не в тому тонусі, вони бачать тільки погане і за великим рахунком його і отримують. Виходячи з попередньо сказаного, логічно перейти до такого поняття, як відповідальність. Коли людина усвідомлює свою відповідальність, межі цієї відповідальності, вона так само тоді і усвідомлює відповідальність інших. Ви щойно згадали, що кожна влада від Бога. Відповідальна влада має робити так, щоб народу жилось краще. Але сам народ має нести відповідальність за те, щоб контролювати цю владу. Бо коли ми цього не робимо, а кажемо, за нас все вирішать, ми стаємо безвідповідальними, і як ми можемо вимагати від влади відповідальності. І так само, якщо батьки безвідповідально ставляться до своїх дітей, вони не навчать дітей відповідальності, немає прикладу. І тоді хай не нарікають за те, що діти ставляться безвідповідально по відношенню до них, коли батьки стають старими. Або ж відповідальність на роботі, якщо начальник не несе відповідальності за те, щоб гарантувати своїм робочому колективу нормальні умови праці, то як він може вимагати відповідальності в колективі, щоб колектив завжди вчасно робив всю роботу? Це взаємопов'язані процеси. Що ж про це говорить Біблія, отче? Хочеться сказати амінь на ваші слова. У мене біблійні приклади деякі, наприклад, про народ, який хоче тільки отримати щось і всю відповідальність прикладає на владу, на лідера. Згадуються євреї, яких виводить Мойсей, але відповідальність – це річ, коли є поклик. Ми в лютеранській церкві багато говоримо про поклик. В першу чергу це поклик від Бога. Він дається зазвичай через людей, і Мойсею був даний прямо. Бог покликав на служіння прямо. Що стосується сучасної, це Бог робить через церкву. Мойсей отримав поклик, прийшов до народу свого і запропонував його вивести із рабства і робив все, що йому Бог казав. Але як тільки щось не виходило, то вони його в цьому звинувачували. Тобто це рабська психологія. Раб звик, коли за нього думають. Але забігаючи наперед до волі, як свободи, то наш Господь Ісус Христос каже, що Він робить вільними. І Він виводить від влади гріха. Це велика відповідальність бути вільною людиною. Ми бачимо в суспільстві, як воно відбувається. Пропоную приклад життя Господа Ісуса Христа. Бог зійшов з небес і задягнув нашу плоть. Але він все робив за законом. Він народився, 8-го дня він був обрізаний, ним опікувалися батьки, він підростав і був слухняний. В 12 років, коли євреї вивчали закон Божий, то він залишився у храмі і задавав питання вчителям закону. І тоді, пам'ятаємо, загубили його Марія, Йосип, верталися за ним. І він каже, що йому треба перебувати в домі свого отця. Часом люди кажуть, що Ісус 12 років навчав у храмі. Є такі сюжети навіть, картин. Він не навчав. У Луки написано, що він задавав питання дуже розумні. А за єврейським законом в 30 років тільки чоловік міг стати вчителем. І в 30 років він приступає до служіння, привселюдного служіння Месії, приймає хрещення і 3 роки він проповідує, чинить чудеса, повністю слухняні волі Отця. І уже як настало виповнення часу, як сказано в Писанні, він іде на хрест і спокутує нас. Тобто дуже важливий в житті поклик від Бога, який реалізується в суспільстві. В будь-якій сфері діяльності зазвичай людині для того, щоб бути менеджером в чомусь, спочатку треба попрацювати в цій системі і знати це, розуміти, як воно робиться. Лютеранська церква завжди дуже серйозно ставиться до цього. Є таке поняття як «бруф», тобто це поклик, саме пов'язаний із працями Лютера з епохою Реформації. А як щодо відповідальності народу за те, щоб контролювати владу? Про це щось є у Біблії чи ні? Те, що перше приходить на пам'ять, це святий Павло у Верії проповідує, що Ісус Христос – то Месія. Верійці дуже серйозно поставились до цього і досліджували писання, чи так воно прямо і написане. Вони контролювали те, що їм було сказано. Вони перевіряли. Їм Павло проповідує, от Ісус – Месія. Були ж інші Месії, лже-Месії, які претендували на те, що вони – Месії. Але це дуже швидко ставало очевидним, що вони не є ніякими Месіями. І верійці саме досліджували Слово Боже. В протестантських церквах всі віряни мають читати Біблію і також є контроль здорова чи нездорова доктрина. Якщо пастир помиляється, то інші брати мають його настановити. Що стосується світського життя, це цар Ірод, який розлучився зі своєю дружиною, взяв дружину свого брата проти закону. Іван Хреститель йому при всіх показував, що це неправильно. Тобто оце ось контроль,
За церкву відповідаю більше. Церква має показувати цьому світу і можновладцям, що неправильно. Далі вже їхня відповідальність в такому випадку. І цар Ірод, ми знаємо, що він зробив. Він ув'язнив Івана, а потім стяв йому голову. Так, я розумію. І віряни, як діти церкви, вони також мають наслідувати цей шлях і також контролювати свою світську владу, я так розумію. Так, через законні якісь шляхи, рухи громадські, наприклад, або будучи чиновниками, чому ж ми ж не повинні віддати людям нецерковним всі посади в цьому світі. В історії церкви дуже багато було і князів, і царів віруючих, і тоді народ розквітав. Отже, а як щодо волі? Воля в українській мові має не одне значення. В значенні свобода і воля як внутрішня сила, коли людина може зібратися і досягти мети. Біблія розрізняє ці поняття? Біблія говорить про волю як про свободу. В першу чергу, це свобода від гріха. Ми в цей світ приходимо всі як раби гріха і не можемо бути вільними абсолютно від нічого. Ми або раби гріха, або раби праведності. Господь Ісус Христос в Євангелії Івана, 8 розділ, 31 вірш, говорить так: «Як у слові моїм позастанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». І тут задають питання соціальне йому: ми ніколи нічим невільниками не були, то як ти кажеш, що ми станемо вільні? Ісус відповідає: по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, і не застається раб у домі повік, але син застається повік. Коли син, тобто Ісус говорить про себе, син Божий, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. І Писання багато говорить про або рабство гріха, або рабство праведності. Як можна зрозуміти рабство праведності? Так само, як людина, наприклад, залежна, наркоман, алкоголік, він раб гріха повністю. Тобто його веде залежність. А віруючий, він вже залежний від Христа. І, звісно, в житті віруючого теж є спокуси, з якими треба боротися, і часом це також важкий хрест, але віруючий справді живе новим життям не з примусу, а тому, що він любить Господа у відповідь на Божу любов. Він тепер не може отак от жити в рабстві гріха, але якщо людина ходить до церкви, чинить добрі справи з метою мотивації, то Бог бачить серця. Тобто, якщо людина робить добрі справи, ходячи в церкву, без віри, без покладання на Бога, а саме для власної гордині, то це буде для суспільства корисно. А для нього в стосунках з Богом це не буде корисно. Поговорили як про свободу, а про сила волі. То Слово Боже каже про те, що Ісус живе в християнині, що християнин є храмом Духа Святого. Є таке гарне місце із Івана, 15, 5 вірш. Господь каже: «Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Тобто Господь освячує життя християнина, сумління християнина і навіть силу волі християнина, що, в принципі, ми без Господа багато чого можемо робити, але це не будуть такі добрі речі. А з Господом будуть добрі. І ще є дуже гарне місце із послання до Филип'ян, 2 розділ, вірші 12-13. «Зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Тобто Бог вже подарував спасіння у Христі Ісусі. «Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю». Ви можете спитати, яким чином цього досягти, щоб Бог викликав хотіння робити добрі справи. Звісно, це перебувати в Слові Божому, в спільноті віруючих, і тоді Святий Дух буде наповнювати і ваше життя, і зміст життя буде змінювати. Оце що стосується саме сили волі як прагнення. І святий Павло в Галатах каже: «Вже не я живу, а Христос проживає в мені». І коли справді Христос проживає в мені, то це для всіх краще. І для мене, і для суспільства. І отже, ми логічно перейшли від цих двох дефініцій слова «воля» до «віри». В Євангелії є «і буде дано вам по вірі вашій». Мені здається, в світському розумінні це якби натяк, у що ти віриш, до того ти і йдеш, і ти досягнеш мети. Якщо не віриш те, що робиш, то й мети не досягнеш. Якщо віриш, що переможеш, то дійдеш до перемоги. Якщо віриш в свою поразку, то руки опускаються і немає сили досягти бажаного. Чи є в Біблії приклади соціального життя? В книзі суддів є про Гедеона, який збирає армію, і вони дуже маленькою
кількістю перемагають велику армію філістимлян, нападаючи на них вночі. Причому там всім керує Бог. Бог каже Гедеону відбирати цих людей. І він відбирає саме тих людей, які дуже переконані. І Гедеон усуває тих, хто вагаються, тих, хто не вірять в це. Тобто оце от такий гарний приклад. Так, актуально для України на сьогодні, наче ви чекали мого запитання. Справа в тому, що активна меншість, вона, в принципі, ж все вирішує. Але я все ж таки, як християнський пастор, хотів би зупинитися на понятті віра. І все, що ми говорили перед цим, вдячність – це наслідок віри. Відповідальність справжня буде, коли ми відповідальні перед Богом. Тоді і перед ближнім ця відповідальність буде на користь. Бо ближнього можеш обдурити, а Бога ніколи. Так. І себе можна обдурити. І себе часом можна. Є визначення віри в Святому Писанні, у Євреїв 11:1. Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Можна розібрати, що віра – це не чеснота, як часом люди думають. Віра пов'язана з об'єктом. І нема людей, які не віруючі, навіть атеїсти. Атеїсти вірять в те, що Бога нема. Поза нашими можливостями довести існування Бога. Але от саме віра християнська, в першу чергу, вона прикладається до Ісуса Христа. І це є інструмент. У нас це Христос, а у когось, наприклад, націонал-соціалістична ідеологія. Люди вірили, люди були переконані. І люди досягали своєї мети певний час. І віра, спасаюча для душі вічності, це віра в Ісуса Христа. Віра, яка приносить благословення і особі, і тим, хто оточує цю особу, і суспільству, коли християнська віра популярна. Коли багато людей вірують, тоді піднімаються держави. І в Старому Заповіті ми бачимо розквіт Ізраїлю саме за часів царя Давида, вірного царя. До речі, він дуже серйозно ставився до поклику. У нього кілька разів була можливість вбити царя Саула, але він не підняв на нього руку, тому що казав, це Господній помазаний. І він дочекався того часу, поки Господь прибрав Саула іншим шляхом. Отже, я читала, що нині навіть науковцями доведено, що людина, яка не має віри у вищі сили, слабша фізично, навіть з точки зору здоров'я. І сьогодні, коли світ переживає кризу віри, кризу переконань, чи могли б оці чотири поняття – вдячність, відповідальність, воля і, звісно ж, віра – стати, на вашу думку, національною ідеєю для України, відродити суспільство? Відродити його до звершень. Бо не так давно я їхала в потязі, і поруч їхали двоє дівчаток, ділилися одна з одною планами на майбутнє. Одна з них сказала, що хоче поїхати в Німеччину, і з формулюванням «Я хочу свалити із этой попи міра». Я тоді побажала опинитись десь, наприклад, в Центральній Африці, щоб подивитися, як люди живуть там, щоб вона могла порівняти. Бо європейці заплатили страшну ціну за те, що вони мають, і вони також неодноразово переживали кризу віри. Тому, як гадаєте, все-таки, чи можуть ці поняття слугувати базою для відродження національної ідеї? Ви гарно сформулювали оці чотири грані, але все ж таки я б на перше місце ставив би віру в Ісуса Христа. Тому що все інше, воно похідне. Коли приходить віра, коли приходить Христос, який звільняє від рабства гріха, він дає відповідальність, він звільняє нас, він додає оцю силу волі і вдячність. В першу чергу має бути віра в Ісуса Христа, а нашою силою волі вона не з'явиться. Треба читати Біблію. І тоді Бог, Святий Дух із Біблії змінює, преображає наше життя. І нам не треба цього боятися. І не треба тікати, як ті дівчата казали, від себе не втечеш. Поїдеш в іншу країну, твої ж проблеми залишаться, може ти там щось і заробиш, і більше заробиш, але ми не знаємо, що буде далі. На одному біблійному занятті були дискусії про пенсії, ще там про різні речі, і одна сестра, пригадавши місце із послання до Тимофія першого, сказала, гріх нам бути незадоволеними, коли ми маємо дах над головою і маємо що їсти і в що задягнутися. До речі, ця сестра має такі серйозні проблеми з здоров'ям, тому вона ще краще це розуміє. І вона дуже гарно знає Біблію. І інша ситуація, от родичка у моєї дружини до 100 років дожила, і в 90-ті роки, коли молодість наша, нам здавалося, от стало неможливо жити, а ця ось бабуся Галя казала, та зараз жити можна. І це також нас вчило, тому що вона пройшла Голодомор 21-22, Голодомор 32-33,
померли на Харківщині багато чоловіків в родині. Жінки пережили, а чоловіки не пережили. Прості сільські родини. Репресії минули так буквально, там, ну, колективізація, нікого не розстрілювали. Але пройшла війну, одну дитину прямо на руках осколком вбила в голову. Вона пережила всіх своїх дітей, дав Бог довге життя, і вона багато чого бачила. І те, що нам здається, що от гірше не може бути, може бути. Я з вами погоджуюсь. Є Центральна Африка, є ще якісь країни, в Індії різні регіони є. Є війна. От ми весь час нарікали. Тепер у нас війна, і ми розуміємо, який добрий мир. Отже, що би ви хотіли на сам кінець побажати радіослухачам на честь Різдва Христового? Хочу ще раз прочитати місце із Филип'ян 4:7. І мир Божий, що вищий від усякого розуму або від усякого розуміння, нехай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь. Амінь. Ефірний час програми обласного радіо «Актуально» вичерпано. Про вічні цінності ми говорили з пастором Харківської лютеранської церкви Віктором Хаустовим. Передачу підготували оператор Наталія Пересада та редактор Вікторія Березка. До зустрічі!